Доброго ранку усім, хто прокидається разом із телеканалом АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна, це програма «Саба». І сьогодні ми будемо говорити, зокрема, про такі теми. Крим український. Це те, про що ми, колектив телеканалу АТР, кажемо вам щодня. Але це те, що рідко почуєш з вуст російських політиків. І Крим український, заявила напередодні на прес-конференції Ксенія Собчак, кандидат у президенти Росії. Давайте послухаємо. На конкретный вопрос я даю конкретный ответ. Мы нарушили наше слово. Мы нарушили Будапештский меморандум 1994 года. Мы обещали, и мы это обещание не выполнили. Точка. При цьому Ксенія Собчак зазначила, що для Росії та України найважливішим є поновити дружбу між державами будь-якою ціною. Я зазначу, що 18 жовтня Ксенія Собчак, телеведуча російська, заявила про те, що має наміри балотуватися на президентські вибори у Росії і опублікувала свій перший агітаційний ролик. Вона, до речі, зазначила, що якщо опозиційного Олексія Навального допустять до виборів у Російській Федерації, то вона зніме свою кандидатуру, скажімо так, на його користь для того, щоб не розбивати єдиний демократичний фронт. Ну, а, власне, точаться різні розмови щодо Ксенії Собчак, який вона кандидат, реальний чи все ж таки це підставна фігура Кремля, оскільки була така інформація, що от 1 вересня російське видання «Відомості» заявило про те, що Росія, Кремль, шукає жінку для ролі спаринг-партнеру Володимира Путіну і розглядала якраз саме кандидатуру Ксенії Собчак. Тож будемо спостерігати за виборчим процесом у Російській Федерації для того, щоб зрозуміти дійсно, яким кандидатом є Ксенія Собчак. Так от, питання Криму, яке напередодні підняли на прес-конференції, поставили кандидату у президенти Ксенії Собчак, поставив це питання шеф-кореспондент УНІАН у Москві Роман Цимбалюк. І саме зараз ми маємо можливість долучити його до прямого ефіру, поспілкуватися із Романом скайпом. Пане Романе, доброго ранку. І чи чуєте ви мене? Доброго ранку. Доброго ранку. Романе, розкажіть, будь ласка, от відповідь, яку дала Ксенія Собчак, як ви гадаєте, це відмовка чи це дійсно от позиція її як кандидата тепер вже президента Росії? Ну, мабуть, не треба поспішати. Вона ще не є кандидатом в президенти Російської Федерації, але ще заявила про бажання балотуватись. Все ж таки, це дві великі різниці. І, повірте, в російських реаліях це взагалі може дуже сильно відрізнятись. З приводу її відповіді, я б теж не думав, що це якимось чином вплине на перебіг подій і звільняти українські території придеться українцям. Єдине, що приємно, що оця відповідь Ксенії Анатоліївни вказує на те, що є порядні росіяни, які розуміють, що вони зробили. Але вони в меншості і жодним чином на сьогодні не впливають на ситуацію в країні, в Російській Федерації. І не треба забувати, що передвиборчі гасла – це передвиборчі гасла, а в разі обрання або після обрання позиція завжди коригується, і навіть в її вислові вона ж не сказала, що треба те, що вони вкрали і фактично захопили військовим шляхом, повернути. Вона сказала, що так, Крим український з точки зору міжнародного права, і далі давайте розмовляти. І був в неї пасаж про те, що там дійсно багато росіян, які підтримують анексію. І знову ж таки, ви розумієте, це російська тактика по окупації Донбасу, вони ж теж пропонують розмовляти. Розмовляти в нормандському форматі, розмовляти в інших форматах, по лінії Волкер-Сурков. Але особливість цих розмов в тому, що нічого не змінюється на землі. Скажіть, будь ласка, Романе, от питання до вас, як до людини, яка безпосередньо може сказати свою позицію з цього приводу, і на УНІАНі так само я читала ваш матеріал щодо того, так, взагалі про виборчий процес Росії, обов'язкова фраза «Ми любимо Україну». Дійсно, чи є у Росії політики, які люблять Україну, от за вашими відчуттями?
Я думаю, Україну люблять всі, включаючи Путіна, Жириновського, інших таких політиків, яких можна було за їхньою риторикою можна назвати фашистами. Але вони не люблять українців, розумієте? Вони хочуть Україну, але без українців. От в цьому сама головна проблема. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Ксенія Собчак – це реальний претендент так, на участь у виборах, чи все ж таки технічний кандидат буде? В будь-якому випадку, я Ксенії Анатоліївні бажаю успіхів в її в цих починаннях, але якщо дивитися правді в очі, жодних шансів в неї немає. І це точно не нашкодить головному кандидату Володимиру Путіну. І тут взагалі от я використовую формулювання не вибори президента Російської Федерації, а перевибори Володимира Путіна. Тобто, начебто те саме, але як то кажуть, нюанс. Ось. І дуже приємно, що хтось в Росії може собі дозволити навіть санкції Кремля, я не стверджую цього, але можна припустити. Хтось в Росії говорить, що Крим український, хтось фактично на всю країну Російську Федерацію говорить про проблему українських політв'язнів. Цього ніхто не робить в Росії. І за це я особисто Собчак дякую. І ще додам, що вона, мабуть, єдина на сьогоднішній день, хто на такому рівні згадала про росіян, які потрапили в полон в Україні. І поставила питання про те, що треба думати, як їх повернути і обміняти. І це 100% на нашу користь, тому що скільки Україна б'ється, щоб повернути того самого Сенцова, Кольченка, і список кримських татар, він взагалі просто якийсь безмежний. І в цілому більше 60 осіб. Тому за те, що вона піднімає ці питання, я їй дякую щиро. Я знаю, що вона, якщо не помиляюся, чи пані Ксенія Собчак, чи її так колеги з її передвиборчого штабу роздавали навіть листівки, і там були і фотографії, і короткі такі нотатки про наших українських політв'язнів Сенцова і Кольченка. Розкажіть дійсно, хто роздавав ці листівки і чому саме заговорила вона про політв'язнів? Це так само був такий піар-хід для України, чи все ж таки це дійсно усвідомлення того, що ці люди, вони є політичними в'язнями Кремля? Ну, тут можна дорікнути Ксенії Собчак. Вона ж не сказала, взагалі-то по великому рахунку нормальна людина має сказати, що вона не хоче, щоб в країні були політв'язні взагалі. Не росіяни, ні українці, не тим більше українці, громадяни інших країн. І як це відбувалося? Прес-конференція була в театрі Станіславського, і там на великих сітілайтах були портрети багатьох людей, які потрапили за грати. І це не тільки Сенцов і Кольченко, звичайно, більшість з них було росіян. Але от як це виглядало, от в цей зал, де проводилася прес-конференція, такі листівки, які ви тільки що показували на екрані, їх розклали на стільці. І я спочатку взагалі не звернув на це увагу, тому що, як би там не було, я представляю українське агентство, і вже в кінці, коли прес-конференція закінчилась, почав переглядати, хто ж на цих листівках знайшов Сенцова і Кольченка. Але зазначу, що Ксенія Собчак, вона дуже багато говорила таких загальних фраз перед початком прес-конференції. Десь 10 хвилин вона говорила про те, що там проти всього поганого і за все хороше, і за все гарне, але от з точки зору реальних якихось пропозицій, вона вперше підняла питання політв'язнів, і навіть вони продемонстрували невеликий відеофільм з цього приводу, де там, якщо не помиляюсь, було 6 людей, вони показали, і в тому числі Олег Сенцов був там. Романе, останнє питання. Буквально хочу так само звернутися до вашої публікації у виданні «Унян». Ви написали про те, що Україна залишається головною зовнішньополітичною поразкою Путіна. Чому так вважаєте? Що ви мали на увазі?
Маю на увазі, що не дивлячись на те, що вони окупували український Крим та Донбас, Україна нікуди не ділась. І дійсно територія, якщо там міряти квадратними кілометрами, де розвивається український прапор, стала менше. Але те, що залишилось, воно стало дуже злим. І росіяни замість тези про якесь багатосторічне братерство називають русскими окупантами. І щоб вони не робили з цього приводу, на всіх міжнародних заходах, міжнародних якихось майданчиках, де виступають перші особи Росії, дуже часто піднімається, що далі? Що далі з Україною? І хочу вам сказати, що неодноразово питав у різних людей, в тому числі, які виробляють рішення проти України і по Криму, і по Донбасу. Я їм кажу, ну добре, ви захопили ці два регіони, дві частини Крим і Донбас. Далі що? Що далі з Україною ви будете робити? То відповіді немає. От ніхто не знає просто. Дякую вам дуже, Романе. Роман Цимбалюк, шеф-кореспондент видання «Уніан» у Москві, був на прямому зв'язку із нашою студією Скайпом. Він говорив безпосередньо про політичну ситуацію у Росії в контексті виборів, які наближаються. Відзначу, що вони мають відбутися у березні 2018 року, у 4-ту річницю анексії Криму. Ми продовжуємо обговорювати саме тему того, що напередодні Ксенія Собчак заявила про те, що Крим з точки зору міжнародного права український. І от які думки висловлювали ще журналісти, лідери думок у своїх блогах. Пропоную послухати. Зокрема, російський журналіст Денис Казанський пише про те, що Ксенія Собчак є технічним кандидатом. Її висування санкціоновано безпосередньо Володимиром Путіним. І виходить так, що це не Собчак Крим віддає, а Путін Крим віддає вустами Ксенії Собчак для того, щоб потім без жодних проблем переобратися на другий термін. Так само свою позицію висловив наш колега, журналіст і ведучий телеканалу АТР Айдер Муждабаєв у своєму блозі. Він написав про те, що навіть попри те, що заявила Ксенія Собчак, так, це все одно залишає кримських татар у рабстві Російської Федерації, попри те, що вони перебувають на своїй батьківщині, і це є неприпустимим ані з точки зору законодавства України, ані з будь-якої іншої. І Україна, як і законність, не хвилюють їх зовсім, тобто Росію. І зараз хочу безпосередньо Айдера Муждабаєва, журналіста і ведучого телеканалу АТР, долучити до нашого ефіру. Айдера, доброго ранку. Ну, власне, попрошу прокоментувати заяву Ксенії Собчак, яку вона зробила напередодні. Ваша позиція. Ну, тут надо сначала понимать, кто такая Ксения Собчак. Она кандидат, который сделан Кремлем для того, чтобы как-то развеселить эти выборы, и результат которых заранее известен. Она рассчитана вот на что. Либо, что, скорее всего, они Навального вообще, чтобы совсем не рисковать даже небольшим процентом его голосов, снимут с выборов заранее. Либо, если они все-таки решат его на выборы отправить, то у него будет спойлер такой в виде Ксении Собчак, которая будет отвлекать на себя часть электората. Поэтому ей дозволено говорить такие вещи. И это все для меня технологически объяснимо. А то, что она говорит, что там Крым незаконно аннексирован и так далее, а то без нее этого никто не знает. Но дело в том, что это позиция, которая ранее была озвучена такими маститыми российскими застарелыми оппозиционерами, как Ходорковский и, например, Лев Шлосберг. Но при этом они говорили как? По международному праву понятно, что Крым незаконно аннексирован. Но что же нам делать? Нам нужно провести честный референдум в Крыму. А что такое честный референдум? Это не так-так этак узаконить аннексию Крыма со стороны России. Поэтому Ксения Анатольевна ничем не рискует. Я думаю, что там говорят, что на нее в суд там подадут в прокуратуру.
ничего и не будет. В отличие от крымских татар, никто ее за такие высказывания преследовать всерьез не станет, потому что это такая политтехнологическая игра. А Ксения Собчак, она абсолютно человек Путина, человек администрации. Все, что она делает и говорит, строго оговорено. Ей, в общем, указаны рамки, что можно, что нельзя. И уже российские, там, анализирующие эти вещи люди пишут, что вот она, например, персонально не критикует Путина. Чому, до речі? Вона пояснює це там зв'язком з її батьком, так, Путіна, але насправді вона не критикує. Нет, там уже не нужно никому ничего объяснять. Там просто есть такие маркеры, которые любой человек, который следит за российской политикой, понимает. Например, как уже написано там было, она персонально не критикует никого за коррупцию, только в целом. Путина лично она не трогает. Но это вообще главная заповедь русских СМИ, русских публичных политиков системных. Это лично не трогать Владимира Владимировича. Значит, ну, еще там есть ряд таких маркеров, которые показывают, что Ксения Собчак – это кандидат такой, ну, технологический. Я просто знаю, она была в свое время в Совете оппозиции в российском, вот этом, который развалился через какое-то время. Она там тоже странную роль такую играла, потому что еще даже когда были события на Болотной площади, накануне вот этих всех арестов, первых таких-то, 12 человек там арестовали в России, еще 12-й год, если память не изменяет, она предупреждала в своем твиттере, что оппозиция готовит массовые беспорядки какие-то. Ну, то есть все это настолько для меня игра, что мы только с одной стороны можем это приветствовать, что в принципе в России в публичном поле из уст там публичного лица, пусть ее фамилия будет Собчак или там Петров или Иванов, звучит такая мысль о том, что аннексия Крыма незаконна. Вот больше от этого никакой пользы нет, потому что, ну, как бы, на нас-то никак не должно влиять, и это никакая не перемога, я вообще не верю ни в какие перемоги на России на халяву, это никакая не уступка власти, это такая уловка, и она еще и работает таким образом, что если там вот этот технический кандидат Ксения Собчак говорит, что вот Крым типа не наш по международным законам, то, в принципе, в российском обществе это вызывает такую реакцию. Ах ты, типа, сучка американская. Да, и вот, значит, больше голосовать за Путина, который нам Крым подарил, а она такая либералка и враг. Вот. И тут со всех сторон все прекрасно для администрации президента. То есть такой... У нас есть прекрасный Владимир Владимирович Путин, который подарил вам Крым. И есть вот такая сучка крашеная, как в фильме говорили в одном, которая, значит, почему-то против. И вот она именно говорит, что по международному праву Крым не российский. Да наплевать нам на международное право, они все вообще агенты, там, и мы будем заодно за нашего великого вождя. Вот так это работает на самом деле. Айдере, дуже дякую вам за коментар. Айдер Мождабаєв, журналіст і ведучий телеканалу АТR, був з нами на прямому зв'язку скайпом. Ми говорили про Ксенію Собчак, про її висловлення про те, що Крим за міжнародним законодавством український, і про загалом ситуацію політичну в Росії у контексті виборів, які наближаються. У грудні стартує виборча кампанія у Російській Федерації. Що ж, зараз ми перериваємося на коротку перерву. Після повернемося у цій студії, будемо говорити про закон про освіту, безпосередньо про мовний компонент. Чи домовилася Україна зі своїми державами-сусідами про мову викладання і на які компроміси йдуть і Україна, і сусідні держави. Не перемикайтеся і повернемося в цю студію за кілька хвилин.